Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталія, сьогодні вночі ворог вкотре атакував південь країни нашої безпілотниками камікадзе «Шахід-136». Розкажіть, яка наразі обстановка на південному напрямку в районі відповідальності наших підрозділів? Обстановка лишається напруженою, і її розвиток дуже динамічний. Ви можете це бачити з загальновідкритих джерел, з карт в тому числі, і з наших повідомлень, тому що ми робимо активні дії, ми просуваємось. Є напрямки, на яких заглиблення по лінії фронту відбувається до 20 кілометрів. Це і звільнені населені пункти, вже 8 ми проголосили тільки з початку місяця, проведені дії досить результативні. І, відповідно, це викликає адекватну таку реакцію ворога, який намагається тиснути на мирне населення, проводячи потужні обстріли і вивільнених територій, і тилових районів, таких як Нікопольщина, до прикладу, це інший бік водосховища, з якого ворог не може дістатися, але може обстрілювати і постійно гатить вогнем і реактивних систем залпового вогню, і важкої артилерії, і це досить результативно в нього виходить, оскільки це потужна зброя, яка наносить шкоду, є поранені, і це тисне на місцеве населення. А також вони розвивають тему застосування ось саме цих дронів камікадзе як новий елемент використання своєї зброї. Вони направляють їх, як правило, по об'єктах критичної інфраструктури, адміністративних об'єктах, по об'єктах військової інфраструктури, намагаючись вразити і створити максимальне ефектне ураження. Тобто вони, влучаючи, народжують пожежу такої сили, що вона дійсно досить потужно впливає на психіку людей. Так, як було це, наприклад, на Київщині днями. З цієї ночі південь безпосередньо атакували 9 дронів, 2 на Одещині, 7 на Миколаївщині. Всі вони були результативно знищені нашими протиповітряними силами. І це говорить про те, що не такий страшний той шахет, як його малюють. Тобто ми вміємо їм протидіяти і можемо їх збивати. Хоча влучань достатньо багато і спричиняють вони багато шкоди. Ну, після цих обстрілів зазнало чимало пошкоджень об'єкти інфраструктури. Як наразі триває процес відновлення пошкоджених об'єктів і чи є жертви серед мирного цивільного населення? На нашій ділянці місцевості і зоні відповідальності наразі жертв нема. І просто зараз мені повідомили, що продовжується атака дронами знов південних регіонів, і на Миколаївщині знов збиття. Знов протиповітряна оборона наша збила 2 безпілотних літальних апарати типу «Шахет», які намагалися атакувати Миколаївщину. А як нашим військовим протидіяти цим дронам камікадзе? Адже останнім часом їхні атаки стали, ну, просто надто активними. Так, атаки активні, але наша суха статистика, наприклад, без урахування тих, про які я щойно сказала, свідчить про те, що влучання досить результативні, тому що ми маємо 35 дронів збитих і 24 влучання. Але ці влучання, вони не характерні тим, що абсолютно знищення об'єкту або пошкодження об'єкту. Це були влучання і в берегову лінію, і в акваторію порту. Тобто не кожне таке влучання навіть наносило там суттєву шкоду. Але навіть таке співвідношення, от 30 і 20, вже теж говорить про те, що збивати ми їх можемо. Вони складні, виявлені протиповітряною обороною, тому що летять низько, швидкість їх невелика, і вони абсолютно темні в нічний час, в нічну пору доби, вони дуже складні для виявлення. Але вони дуже гучні, їх можна виявляти за звуком мотору, за що їх вже називають мопедами. І повернімось, ви сказали про
звільнені населені пункти. Нещодавно українські підрозділи за кілька днів звільнили чимало низку населених пунктів, окупованих російською армією. Чи можна вже озвучити, які це саме населені пункти, і як триває процес встановлення і повернення української влади на цих деокупованих територіях? Так, ми говорили про те, що в Береславському районі Херсонщини, це північна її частина, звільнено Любимівку, Хрещенівку. Так. Українку, Велику Олександрівку, Малу Олександрівку, Давидів Брід. І вчора ми проголосили про те, що Петропавлівка, Нововоскресенське і Новогригорівка теж вже повернулись під українську юрисдикцію. Люди зустрічають тепло, люди зустрічають зі сльозами, але це сльози щастя, це більше емоції, які захлинають людей, що провели так багато часу під окупацією. Наразі поки позитивні емоції перебільшують, але поступово люди починають розповідати, як вони жили за часів окупації, викривають ті моменти, які відбувалися там і які далі будуть покладені вже в основу кримінального провадження. Працюють сили оборони, проводяться стабілізаційні заходи в цих населених пунктах. Вони зачищаються і вивчаються, оскільки знаємо, що окупант по собі залишає дуже багато неприємних сюрпризів від касетних снарядів, що не розірвались під час обстрілів, до замінувань ділянок місцевості, будівель і так далі. Звичайно. А от за останні кілька днів інтенсивність обстрілів російських військ збільшилась чи зменшилась? І з чим це пов'язано безпосередньо? Критичної зміни не відбулось, вона періодично зростає, періодично зменшується. Ми відслідковуємо цю ситуацію і розуміємо, що це, скоріш за все, пов'язано з перебоями в логістиці, чого ми намагалися досягнути, тобто знищення складів боєприпасів, знищення транспортних артерій, знищення можливості підвозити, тобто транспортних засобів навіть на місцях скупчення техніки ворожої. Це все дається знаки, і вони дійсно час від часу не можуть нічим стріляти, оскільки очікують підвезення боєприпасів, а їх неможливо підвести з найближчої точки, яка знищена. І яка наразі ситуація, обстановка у нашому в акваторії Азовського, Чорного морів? Чи є у нас небезпека стосовно ракетоносіїв, які можуть нам загрожувати потенційно? Ракетоносії залишаються на службі, і останнім часом вони їх згрупували. Підтягнули максимально, скажімо так, майже на максимумі стоїть. Це 5 ракетоносіїв, з яких 2 підводних, а в загальній сумі це 32 ракети типу «Калібр», яка є високоточною зброєю, далекобійною зброєю, яка сягає 2,5 тисяч кілометрів і може влучити в конкретно визначені координати. Тобто вони, скоріш за все, будуть використані для ураження критичних об'єктів, критичної інфраструктури і надзвичайно важливих, те, що вони називають центрами управління і так далі. Тому загроза ракетної небезпеки залишається і досить висока, і нехтувати сигналами повітряної тривоги не можна ні в якому разі. А чи проводить Російська Федерація і, зокрема, окупаційні війська на півдні якісь додаткові заходи щодо перекидання додаткових сил швидкого реагування, щоб стабілізувати ситуацію на лінії фронту і, можливо, зокрема, уже з'явилися нещодавно мобілізовані? Так, вже є факт появи на ділянці нашої відповідальності свіжо, так званих свіжо мобілізованих, не дуже свіжі по якості, але по часовим показникам суто. Але все ж таки вони не дуже підготовлені і більше виконують роль того самого гарматного м'яса. А в якості передових підрозділів основного особового складу, який вони, на який вони роблять ставку, скажімо так, вони використовують все ж таки повітряно-десантні війська, які підтягнули туди чимало
оскільки розуміли, що бої будуть важкі і триматися треба буде довго. І наразі вони розглядають самі для себе тактику дій подальшу, бо в них не так багато лишилось тих варіантів. Вони затиснуті між нашими підрозділами і правим берегом Дніпра і усвідомлюють, що якщо будуть абсолютно критично порушені їх можливості перебратися на інший берег, то це однозначний котел і неможливість вийти звідти. Тому, в принципі, ми завжди пропонуємо спокійний вихід з цієї ситуації, складання зброї, перехід в обмінний фонд під егідою міжнародного гуманітарного права. І дуже ретельно поширюємо серед цього так званого контингенту, навіть новоприбулого, інформацію про те, як правильно перейти в чат-бот «Хочу жити» і виконати всі покрокові інструкції для того, щоб здатися в полон. І уточнюючи до цього запитання, нещодавно на Херсонщині вже була група загарбників, здалася в полон українським захисникам. Чи це пов'язано після закликів до їхньої здачі, от саме от про ці чат-боти, про рішення керівництва нашої держави і військовослужбовців, закликаючи їх здаватися в полон? Чи це після успішних дій наших захисників, зокрема на півдні, на Херсонщині? Я думаю, що це обидва фактори зіграли, оскільки вони були обізнані, як це зробити, а коли відчули на собі бойовий тиск і напір наших підрозділів, вони зрозуміли, що це найкращий вихід з того, що перед ними зараз відкривається. І чи можна вже на сьогодні говорити про певні успіхи українських захисників на певних напрямках? Так, у нас успіхи досить переконливі, напрямки ми не називаємо, але так, вже звичайно. Понад 400 квадратних кілометрів Херсонщини звільнено від окупантів, і ми просуваємось далі. Це приємні успіхи, і маємо надію, що з кожним днем вони все будуть більше і більше, і деокуповані території перейдуть до України, повернемо свої землі.